На радість велолюбителів, департамент транспорту анонсував створення нового веломаршруту, який має з'єднати Таїрова та центр міста. 11-кілометровий маршрут пройде по вулицях Довгій і Львівській, далі по Фонтанській дорозі через п'яту станцію і до Куликового поля. Як зазначив директор департаменту транспорту, реалізація проєкту вимагає великого обсягу робіт, тому його закінчать не раніше, ніж через 2-3 тижні. Комплекс робіт, який проводиться на даній ділянці дорозі, передбачає повністю оновлення дорожньої розмітки, яка буде наноситись за допомогою пластичних мас, а також будуть повністю змінені дорожні знаки та додавлені нові дорожні знаки, які регламентують рух велосипедистів їхньою смугою. Роботи багато, тому проєкт ми плануємо закінчити приблизно через 2-3 тижні. Нагадаємо, що в серпні поточного року аналогічний маршрут був прокладений з Черемушок по вулиці Комарова, Краснова та Середньофонтанській дорозі. Проте, наскільки він вдалий – питання до велосипедистів.